мета проведення даного заходу – це показати молоді, показати діткам, що наука може бути цікавою. В нас участь приймають як навчальні заклади, так і центри розвитку для діток. Сьогодні буде дуже багато творчих майстер-класів, і в тому числі сьогодні буде дуже багато таких наукових майстер-класів. Хіміки будуть там зажигати, вибухати, фізики презентують своїх лего-роботів. Тобто і для маленьких, для дуже маленьких, і для старших людей, і для молоді буде дуже багато сьогодні цікавого для того, щоб вони знайшли кожен по своєму вподобанню. У нас є звичайна рукавичка, яку можна купити в аптеці. Наливаємо чарівну рідину в скляночку. В рукавичку насипаємо соду. І надягаємо. І бачимо ось таку рукавичку. Ой, вона вливається. Чи корисно проводити такі заходи? Обов'язково корисно і потрібно хоча б раз в місяць, тому що для дітей цікаво, і не тільки для дітей, а й для дорослих. Тут такі є речі нові, що навіть дорослим і не бачив, і не чув. Цікаво, що я прийшла сюди, тому що тут твориться ніби чудо таке. Ви можете попасти сюди і просто повеселитись.